я кажу, дякую всім, хто коли-небудь приходив караоке на Майдані рахувати гроші, тому що з іншого боку, ви подумаєте, що це так, типу, кухри-мухри, а з одного боку. А з іншого боку, хочу вам сказати, що людська доля у руках оцих молодих людей, які рахували гроші. Скажіть мені, будь ласка, скільки грошей публіка кинула дивному співаку Щеркас, який співає англійською мовою, але чомусь всім подобалося, а його звати Андрій, цього співака. Скільки грошей у нього? 528 гривень 15 копійок і плюс 1 долар. 528 гривень 15 копійок? Скажіть мені, будь ласка, скільки грошей кинула публіка початківцеві Олі з Києва? 419 гривень і 80 копійок. Ну, публіка, я вас вітаю. Ви сьогодні вирішили, що гроші, які зібрав Андрій, підуть Олі. Тому що, Олечка, ми обмінюємось капелюхами, у нас є така традиція. Андрію, ти не заперечуєш проти такої традиції? Ні. Спасибі, що ви... А чому ви зняли? Вам, до речі, пасує, у вас жовте, у нас жовте. У вас також, може, щось жовте є, не знаю, що. Спасибі, мужчини, до побачення. Я був радий бачити вас на Майдані. Ну, як ти вважаєш, твій дебют сьогодні вдався? Так. Так? Тобто, ти виступила непогано, мама скаже спасибі, мамі ти зараз понесеш, хоч у нас зараз і піст, але ти понесеш від торгової марки «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Ваші оплески Олечці. Оля, а оцю футболку мені для щастя не вистачило грошей. Я вручу не тобі, а твоєму папі, тому що йому реально не вистачило грошей сьогодні. Спасибі вам за вашу доцю. Приходьте ще за пару років. Дасть Бог, буде програма «Караоке на Майдані». З Олечкою прощаємось і переходимо до нашого найкращого народного співака України, який співає виключно англійською мовою. Не виключно? Не виключно. Ну, сьогодні продемонстрував найкращі свої якості. Да, прізвище твоє як? Романча Андрій. Ваші оплески Андрію Романча, він є найкращим співак України цього тижня. Другого марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна, раз. DVD, два. Караоке. Футболка за перемогу, три. І от воно тебе чекає, і найдорожчими призами є унікальна медаль, яка виготовляється лише у нас в «Караоке на Майдані», але екстра унікальним призом, який може тобі колись принести 2 мільйони гривень, хто знає. Це участь у сотні найкращих учасників проекту X-Factor. Головне співуче шоу планети в Україні. Проект, в якому може співати кожен. Солісти, колективи, професіонали, аматори. У кожному з нас живе співочий талант. Не ховай його. Стань володарем найбільшої винагороди – 2 мільйони гривень. У новому співочому шоу на телеканалі СТВ. Приходь на кастинг 7 березня у Полтаві, 10 березня у Луганську. Деталі за телефоном 0800 501 367. Будь ласка, перед тим, як зібрати пісню на біс, останнє слово до глядачів. Дякую, що ви мене сьогодні підтримали. Звісно, вибачте, що я співав англійською мовою, може вам трохи не зрозуміло, але я потім все розказав. І думаю, вам сподобалось, якщо ви мене підтримали. Дякую! Андрій Романча зараз підготується буквально 30 секунд і прошиває ще пісню для вас на біс. Шановні глядачі, я радий з двох моментів. По-перше, я радий, що зима закінчується. І це остання передача зимова. А по-друге, я радий, що сьогодні переміг хлопець, який співає нетрадиційні пісні, а щось таке дивне, що ми з вами і чули у програмі «Караоке на Майдані». До наступного тижня, цілую, люблю. Бувайте, шановні! At the end, you know, maybe the plans we had went all wrong. I am more in the middle away from working. We got to a point I can't stand. I head to the limit, I can't be your man. I am more in the middle away from working. We can try to fade away. We can find the need to stay. Slowly realize there's nothing on my side. Out of my life, out of my mind. Out of the tears we can't deny. We need to swallow all our pride.
на Майдані, які увійшли до сотні найкращих учасників майбутнього грандіозного проєкту «X-Factor». Але ти Набиваліна, Путивль Чернігівської області. Василь Лисюк, селище Ворохта, що на Івано-Франківщині. Валентина Гетьман з Черкас. Олександр Захарчук з села Мартового Харківської області. Андрій Романчал з Черкас.